Випив, за кермо не сідай. То я ж безалкогольне. Випили кілька пляшок безалкогольного пива і за кермо? Думаєте, ви у безпеці? Сьогодні ми перевіримо міф, чи справді безалкогольні напої такі безалкогольні. Існує міф, що добрячий відсоток алкоголю існує у всіх напоях, виготовлених в процесі бродіння. Наприклад, у квасі чи навіть у кефірі. Стоп! На етикетках з кефіром про таке не попереджають. Але ми все ж таки перевіримо. І ляжеться непроста місія на тендітні жіночі плечі. На журналіста ще двоє добровольців сьогодні стануть товаришками по пляшці і осушать кілька бляшанок безалкогольного пива, кефіру і квасу. У першому експерименті піддослідні обмежаться однією пляшкою кожен свого напою. А коли прийде час, ми вчинимо з пиятиками, як належить. Ні, не додому відвеземо, а у поліцію. Отже, я питиму квас. Це Наталя, і вона вип'є літр безалкогольного пива. І Вероніка, вона вип'є літр кефіру. Починаємо вечірку. Нарешті усі пляшки порожні. І доки дівчата не луснули, час їхати куди треба – до відділку поліції. В Україні допустима доля алкоголю в крові водія – 0,2 проміле. Ці показники являються природним вмістом алкоголю в організмі людини. Тобто, якщо водій вип'є бодай щось, що містить алкоголь, показники на алкотестері перевищать допустимі норми. Настав момент істини. Кожен з добровольців дмухатиме в поліцейський алкотестер, і ми подивимося, наскільки сп'яніли наші піддослідні. Першим перевіримо того, хто випив літр кефіру. По нулях. Другий – любитель квасу. Те саме. І нарешті питець безалкогольного пива. 0,0%. Як бачимо, норма не перевищена. А якщо збільшити дозу випитого? Кожен з добровольців вип'є ще по пляшці свого напою. Кефір, квас, безалкогольне пиво. А тепер проведемо повторний алкотест у тому ж порядку. Кефір – 0%, тож кефіром можна хоч заливатися. Квас. А це вже перевищує норму. І нарешті безалкогольне пиво. Майже 2 проміле. Тобто Наталя у нас вже добряче на підпитку. Якби її в такому стані зупинили за кермом, то оштрафували б на 10 тисяч гривень і забрали б права. Кількість випитого безалкогольного напою змінює концентрацію спирту у крові. Тож, якщо випити, скажімо, 2-3 літри квасу чи 3-4 пляшки безалкогольного пива, ефект буде той самий, що після пляшки темного пива. Тож, міф підтверджено, у безалкогольних напоях також є частинка алкоголю. І хоча від такої кількості, звичайно, ви не сп'янієте, однак, якщо натрапите на патруль, алкотест не пройдете.